На Волині у селі Галичани у будинку покінчив з життям 47-річний чоловік. Трагедія сталася 19 квітня. Про деталі телеканалу Конкурент тіві розповіли у поліції. Відомо, що чоловік вистрелив собі в голову з власної мисливської рушниці, тіло скеровано на судово-медичну експертизу. відомості за цим фактом зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань за статтею 115 з приміткою Самогубство Кримінального кодексу України.